Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як тільки починається сезон баклажанів, завжди готую цей салат-торт. Раджу його приготувати і вам. Звісно, якщо ви любите баклажани. А якщо цей салат викласти шарами, то він виглядає як торт, і його можна подавати на святковий стіл. Беремо 3 баклажани, 2 помідори, 4 відварених яйця, 70 г сиру, 2-3 зубчики часнику, петрушку, пір'я зеленого луку, майонез. Нарізаю баклажан кільцями, а потім їх ріжу соломкою. Не дуже дрібно. Нарізаний баклажан викладаю на деко. На деко перед цим я поклала пергаментний папір. Розрівнюю баклажанний шар. Зверху їх змащую рослинною олією і можна посолити. Ставлю деко в розігріту духовку на 15-20 хвилин. Температура 180 градусів. Поки готуються баклажани, я наріжу помідори. Виймаю серединку у помідорів і нарізаю кубиком. Зайвий сік з помідорів в салаті нам не треба. Висипаю в тарілку. Також нарізаю відварене яйце невеличким кубиком. Висипаю в тарілку. Шматок твердого сиру тру на крупній терці. Ріжу зелень, петрушку і пір'я зеленої цибулі. Зелень додаю до майонезу. Замість майонезу можна взяти сметану або йогурт. Вони також прекрасно підійдуть сюди. Перемішую майонез з зеленню і додаю 2 зубчики чеснику. Заправка для салата готова. До баклажанів додаю пару столових ложок заправки і перемішую. Викладаю перший шар з баклажанів на тарілку. Вирівнюю і трошки притискаю цей шар. Як я і казала, цей салат я буду викладати шарами. На баклажани кладу помідор. Намагаюся помідори викладати без зайвого соку. Змащую майонезною заправкою. Слідуючим шаром покладу яйця. Яйця також покриваю майонезом з зеленню. І
тепер кладу останній шар. Це натертий твердий сир. Розподіляю сир рівномірно. Прикрашаю баклажанний торт кружечками помідорів і можна ласувати. Всім смачного і до нових смачних рецептів!